серцем літургійного року називають пасхальне нічне чування. Пасхальна вігілія традиційно розпочинається на подвір'ї санктуарію із літургії світла. Освячення вогню – символ перемоги світла над темрявою, добра над злом, життя над смертю – є споменом темряви неволі Єгипту, із якої Бог вивів свій народ. Народ ізраїльський дуже багато років перебував в неволі єгипетській, і Господь дав йому обітницю, що він дасть їм їхню землю, яка буде опливати молоком і медом. І першу Пасху почали святкувати ізраїльтяни на знак того, що Господь проявив свою силу і могутність, що вивів їх з цієї землі, де вони були в неволі, де вони були слугами, де вони не мали жодного права голосу. Пасху, яку святкуємо ми, це перемога Христа над смертю, це перемога світла над темрявою, це перемога всього того, що будує над всім тим, що руйнує. Через свято Воскресіння Господнє, через смерть, страждання, Воскресіння Ісус Христос відкриває нам двері Царства Небесного. І це є також важливо, тобто це є та річ, яка дає нам надію, що якщо будемо в нашому житті слухати те, що Господь говорить, будемо пробувати впроваджувати Його Слово в наше життя і вірити, то так само, як Він воскрес, так само ми воскреснемо. Літургія світла дає надію кожній людині, що Бог визволить із темряви гріха і смерті та покаже дорогу до свого царства світла. А чи вміємо ми бути вдячними? Чи завжди допомагаємо ближньому? Чи щиро вміємо співчувати, пробачати або ж радіти за іншого, як за самого себе? Апостол Павло каже, що карою за гріх, тобто карою за кожний гріх, який зробили ми, є смерть. Але Господь знищив нашу смерть своєю смертю. Тобто не мусить зараз кожен з нас вмирати за той гріх, але кожен з нас має прийняти те воскресіння, яке дав Господь, прийняти ту велику жертву, яку Господь дав заради нас. І коли дивимося з цієї перспективи, то відразу з'являється питання, яке ми називаємо вдячність. Тому що мало хто готовий зробити щось доброго для навіть тих, хто є важливий для нас. А і каже послання до євреїв, що Господь нас полюбив навіть тоді, коли ми були грішні. Тобто не стільки Господу залежить на нашій праведності, а Господу залежить на тому, що ми є. І тому Він перемагає смерть заради нас. Господь не може знищити людину, яку створив, для того Господь її спасає. І для того свято Воскресіння Господнє, свято Пасхи – це свято величезної радості і перемоги, як я казав вже, життя над смертю, перемоги світлу над темрявою. У світлі пасхальні дні ми вітаємо один одного словами «Христос воскрес, воістину воскрес!» Та не завжди розуміємо, точніше, не завжди вдумуємось у їх глибинну суть. Яке ж значення має Воскресіння Христове для нас, людей? Це свято, яке якби закликає кожного з нас наново подивитися на себе і задати собі питання, чи який сенс є в моєму житті і що, в яку перспективу я бачу. Бо якщо не приймати Воскресіння, якщо не вірити в те, що Господь воскрес, то перспективи нашого життя залишається все те, що ми можемо здобути тут на землі. Тобто приходить вік, зараз знаємо, в такому часі живемо, приходить слабкість, приходить хвороба, і приходить знеохочення, приходить біль, тому що навіть приходить розпач, тому що людина не знає, що буде далі, і тому що сконцентрована на всьому тому, що матеріальне. Свято Воскресіння дозволяє нам подивитися трохи далі, подивитися на те, що є духовне, на те, що не проминає. І всі ті речі, які відбуваються в нашому житті, дивитися в перспективі того майбутнього, що буде далі. І для того заохочую кожного з нас подумати над тим, чи я в моєму житті переживаю Воскресіння Господнє, чи вже Воскресіння Господнє в моєму житті має значення. Якщо має, то є певна перспектива. Насправді перспектива радості. Радості вже тут на землі, тому що все, що сприймаємо, все, що відбувається тут, ми переживаємо в перспективі вічності. Якщо немає впливу на моє життя, то ми все відбираємо тут на землі, як в перспективі щоденності. Тобто я на що маю вплив, на то маю вплив, на що не маю впливу, на те не маю впливу. І тому з радості дуже часто, яка мала бути в людей віруючих, знаходимо печаль. З надії знаходимо без надії, з бажання добра знаходимо якусь розпач. Чому? Тому що або приймаємо, або не приймаємо Воскресіння. Якби це не звучало, все банально просто. Да, якщо приймаю Воскресіння Господнє, ним живу, бачу перспективу майбутнього, якщо не приймаю і ним не живу, то все закінчується в перспективі сьогодення. Тому
Тому бажаю кожному з нас, щоб ми захотіли приймати Воскресіння, яке нам дає Господь, щоб ми прийняли цю велику жертву з вдячністю, яку Господь зробив для кожного з нас. Нехай Господь намалює для кожного з нас перспективу повну радості, як колись для ізраїльського народу. Хай нам також подарує землю, яка плине молоком і медом.